Один із проєктів, покликаний скоротити в області використання природного газу, це так званий проєкт скидного тепла. Йдеться про використання можливостей атомної електростанції у Нетішині. Щоправда, для його реалізації потрібні чималі кошти, кажуть обласні посадовці. А саме десятки мільйонів гривень залучити, які можна лише за підтримки держави. Ми за рахунок скидного тепла від Нетішинської атомної електростанції могли би повністю 100% обігрівати Шепетівку і Славуту, не використовуючи жодного кубу газу. Свого часу був проєкт, скажімо, вже майже наближався до логічного завершення до Славути, залишалося менше 3 кілометрів, але проєкт зупинився і, на жаль, розграбовані ті всі труби, знищені, зруйновані. У пошуці альтернативних джерел енергії спеціалісти вбачають реальну можливість налагодження в краї виробництва біоетанолу. Його можна виробляти з ріпаку та цукрового буряку. Сьогодні Хмельниччину називають цукровим Донбасом, адже щороку аграрії видають на гора до 130 тисяч тонн цукру. Водночас споживає область менше 100 тисяч тонн солодкого продукту. Не дивно, що за таких умов неодноразово виникала проблема перевиробництва і ефективного використання цукру-сировини. Наразі думки спеціалістів різняться. Одні вважають доцільним налагодження виробництва біоетанолу з цукрових буряків, інші це заперечують. Це недоцільно для нашої області, тому що все-таки в нас є напрацювання, в нас розроблені, випрацьовані технології переробки якісного цукру, і ми б могли своїм цукром забезпечити всю Україну. Де ж немає таких умов, де немає напрацьованих технологій, де ґрунти трошки гірші за наші, от там можна вирощувати цукрові буряки, може не, не з такими високими врожаями, для подальшої переробки на біоетанол. Торік усі разом – краяни, бюджетні установи, теплопостачальні підприємства і промисловість – скоротили споживання блакитного палива на 112 мільйонів кубометрів, у тому числі і за рахунок проведення енергоощадних заходів. Таку практику продовжуватимуть і цього року, запевняють фахівці. Принаймні, витратити планується як з державного, так і обласного бюджетів не менше. Цього року ми, власне, на одну з сесій обласної ради підготуємо вже програму на розбереження 2015-2020, порічно розпишемо потреби. Я думаю, що та сума, яка була в минулому році, вона точно не буде меншою, принаймні ми десь на то орієнтуємося. До речі, чекаємо також коштів із державного бюджету. Обнадіюють нас, що будуть кошти чималі з державного бюджету. Завершуючи перше півріччя, посадовці констатують перевиконання дохідної частини обласного бюджету. Додаткові гроші планують розподіляти десь у липні. Тож цілком ймовірне і збільшення витрат на енергоощадні заходи в краї. Анна Михайловська, Володимир Саприкін, Юрій Чорний для інформаційного випуску.